Вітаю вас на календарі. 3 липня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями. Цього дня в студії працює Катерина Домс. А у випуску на вас чекає наступне. В лікарню садочка, лего для школи та оформити карту житомирянина. Про це та інше далі більш детально. П'ятеро вихованців житомирського дитсадка номер 10 потрапили до лікарні. Малечу госпіталізували, адже питна вода, яку діти вживали, мала запах хлору. Діти поскаржилися саме на несмачну воду. Деталі у сюжеті Ніни Томчук. У житомирському дитсадку номер 10 діти поскаржилися, що випили води із запахом хімії. Про це повідомили батьки вихованців. Патрульні поліції підтвердили факт виклику за таким припущенням. Патрульні поліцейські прибули на місце події та з'ясували, що відбулася процедура хлорування, саме відмивали скрізь за все чайник, однак погано, видно, сполоснули його водою. Внаслідок діти напилися цього чайнику далі якоїсь води. На місце події викликали слідчо-оперативну групу та медиків. Не на камеру працівники дошкільного закладу розповіли. Няня однієї з груп продезінфікувала чайник, промила та просушила посудину. В очищений чайник налили кип'ячену воду. Кажуть, дівчинка поскаржилася на дивний присмак води. Вихователька також відчула запах хлору із посудини. Не зволікаючи, викликали швидку про всяк випадок. У дитячому садку журналісти застали поліцейських та працівників лабораторії. Тривали слідчі дії, тому поговорити із завідувачем не вдалося. П'ятьох вихованців садка відвезли до центральної дитячої міської лікарні. Заступник головного лікаря каже, під час первинного огляду симптомів отруєння у дітей не виявлено. Діти поступили з діагнозом підозра на отруєння парами хлору. При первинному огляді в приймальному відділенні ознак отруєння не виявлено. Всі діти в задовільному стані, скарг не пред'являють. Вони госпіталізовані в педіатричне відділення для проведення необхідних обстежень і для динамічного спостереження. Заступник житомирського міського голови Вікторія Краснопір каже, дітей кілька годин оглядали у лікарні. Увечері всіх виписали додому, бо ознак отруєння немає. Ознак з таких, які викликали б занепокоєння, немає. Таким чином, на цю хвилину, на даний час, ситуація нормалізована абсолютно. Хочу сказати, що заклад, дошкільний заклад діяв на упередження. У нас не використовується в дошкільних і в загальноосвітніх школах хлорне вапно. Це заборонено. В даній ситуації таблетовані вони знаходяться в таблетках. Вони можуть чітко, не можна його передозувати. Відповідно до регламенту ці роботи завжди будуть проводитися, тому що це дитячий колектив. Да? Але ми для себе зробили висновки, що замкнуті сосуди, ну, наприклад, да, вони повинні проводитися напередодні, да, щоб це було вивітрення ось цих моментів, які не пов'язані з розчинами, які діти п'ють. Відповідний наказ із інструкцією до чистки посуду вже готують та доведуть до відома керівництва навчальних закладів Житомира. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СКАУ. Усі відділення акушерської гінекологічної служби Житомирської центральної міської лікарні номер 1 отримали відзнаку «Чиста лікарня». До нагороди йшли майже рік і спеціально навчалися та реорганізували роботу медзакладу. За що отримали відзнаку – дивіться далі. Шість відділень Житомирської міської лікарні номер 1 отримали відзнаку «Чиста лікарня». У Житомирі це перша міська лікарня, яка здобула такий статус. Йшли до цього в медичному закладі майже рік. Ми над цим проєктом працювали практично рік. Від все ж таки ідеї і до того, як втілити це в життя. Адміністрацією проводилася і тендерна закупівля, і взагалі підготовка до цього, і потім навчання всього персоналу. І сьогодні ми маємо той результат, який ми сьогодні презентуємо. Ви долучилися не просто отримали відзнаку, ні. Ви отримали відзнаку на цілий великий підрозділ. Гінекологічне відділення. Спасибо. Відділення реанімації новонароджених. Відділення патології вагітності. Пологове відділення номер 1. Пологове відділення номер 2. Відділення спільного перебування матері і дитини. Так. Відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії хворих акушерського профілю. Сьомою відзнакою нагородили акушерсько-гінекологічну службу Центральної міської лікарні номер 1. Нагороду вручають тим відділенням та лікарням, котрі дотримуються європейських норм чистоти. Це захищає пацієнтів від внутрішньолікарняної інфекції, а лікарів від професійних захворювань. Це гігієна рук в першу чергу, тому що внутрішньолікарняна інфекція, з якою ми боремося, якою ми не хочемо допустити, особливо в випадку пологових відділень. По-друге, це утилізація виробів медичного призначення. Ну і третій, не менш головний чинник – це підтримання чистоти. Тому що коли ми прибирали тим старим, я навіть не знаю якого століття методом, коли у нас дерев'яна
швабра, ганчірка зроблена з футболки, і ми оцим прибираємо. Це не прибирання, це розподіл бруду. Аби досягти високих стандартів, у відділеннях користуються сучасними дезінфекторами та розчинами. Закупили нове обладнання та спеціальні візки з мопами для прибирання та спеціально навчали персонал. Витратили на реорганізацію 350 тисяч гривень. Наш пологовий будинок – це є взірець надання медичної допомоги. Це є велика праця всього колективу. Це є та нагорода, яку дійсно ви всі, ми заслуговуємо на сьогоднішній день. Кожен медичний заклад долучається до програми «Чиста лікарня» добровільно. Асоціація служба організації інфекційного контролю консультує медзаклад та навчає працівників. Статус «Чистої лікарні» необхідно щороку підтверджувати. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. З 1 вересня в усіх школах України мають з'явитися набори «Лего». Поповнення наочного майна анонсували міністр освіти України Лілія Гриневич. Такі ігрові кубики застосовуватимуться для нових методів навчання. Невеличкі набори «Лего» отримують 17 тисяч українських шкіл. Коли в житомирських навчальних закладах з'явиться «Лего» і як готуються до ігор на уроках – дивіться далі. Гратись і водночас навчатись будуть першокласники нової української школи. Вивчати математику, англійську, українську мову за допомогою конструктора почнуть з нового навчального року. Вчитель початкових класів пані Наталія впевнена, що у формі гри та за допомогою різнокольорових деталей малече буде легше засвоювати нові знання. Пригадуємо слово з апострофом. Сім'я. Тепер ви своїм будете. 15. Добре. Дем'ян. Добре. Граючись з Лего, дитина розвиває дуже-дуже багато вмінь, ми формуємо. Це і самоконтроль, саморегуляція, просторове мислення. Я вже не говорю про те, що це розвиток і творчої уяви, і моторика, і дрібна моторика, і так далі, для дитини. Тобто творчий вчитель знайде їй застосування на будь-якому уроці. Навчання грамоти. Це може бути схемою речення? Використовувати Лего будуть на уроках для першокласників нової української школи. Проект The Lego Foundation безкоштовно надасть школам України невеликі набори 6 цеглинок. Міністерство освіти запевнили, що граючись, діти зможуть швидше опанувати шкільну програму. Для педагогів провели навіть спеціальні тренінги. Вчителі вже з досвідом маючи такий серйозний досвід, і то вони були всі подивіться, які щасливі і захоплені тим всім. Ольга Іванівна працює вчителем майже 40 років. Новий метод навчання за допомогою іграшок вважає ефективним. Педагог разом з сотнею колег вчилася застосовувати конструктор на уроці. 114 вчителів майбутніх перших класів міста Житомира, звичайно, активно працювали, вправлялися, вивчали теорію, намагалися практично всі ці ідеї, знання, свої надбання, які маємо вже протягом свого такого педагогічного досвіду, разом враховуючи ті зміни, які чекають не тільки на дітей, а й на нас, вчителів. Є багато форм, методів роботи, прийомів роботи. У нас є педагогіки, на яких рівняється весь світ. Це однозначно, ніхто їх не відкидає. Але і не варто відкидати зарубіжний досвід, який дає гарний результат. Витрачати гроші на іграшку батькам не доведеться. Набори видадуть у школі. Забезпечити конструктором в уряді обіцяють усі школи держави. Про це писала міністр освіти. Усі перші класи в Україні, що навчатимуться з 1 вересня 2018 року, безкоштовно отримають набори Lego, які допоможуть впроваджувати ігрові та діяльності методи навчання в освітній процес. У Житомирському обласному управлінні освіти кажуть, що конструктори привезуть вже цього тижня та розподілять серед шкіл. Обіцяють, що першачки отримують навчальні іграшки разом з підручниками. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1. Процес видачі карти житомирянина розпочався. Відсьогодні усі охочі можуть звертатися до пунктів прийому документів для їх оформлення. Для цього потрібні паспорт та ідентифікаційний код, а для пільговиків ще й відповідні документи, які підтверджують їхній статус. Скільки потрібно часу для обробки та виготовлення однієї карти, посадовці ще не знають. Друк посвідок замовлятимуть партіями. Тож, коли кілька тисяч таких заяв буде подано, замовлятимуть картки. Технічне виробництво триватиме впродовж місяця. Отримати картки можна буде у відділеннях Ощадбанку. На даний момент діє вже два таких опорних пункта прийому заяв. Вже маємо першу сотню людей, які подали навіть документи. Основне відділення з 5 робочими місцями розташоване в приміщенні Королівської районної ради. Є вже пункт обробки документів в готелі «Житомир». Надалі
кількість таких точок буде зростати і будемо їх нарощувати. І той технологічна її складність з усім функціоналом коштує порядка $4. Да, тобто для банка це безумовна інвестиція. Для пільгових категорій це є домовленість між містом, і це якраз основа того угоди, яка заключена, що вона буде безкоштовна. Що стосується інших категорій житомирян, ще раз кажу, люди, які працюють на житомирських підприємствах, які там мають зарплатні проекти, підприємства, да, відповідно ще банку, їм також буде випущена вона безкоштовна. Будь-який інший громадянин теж може звернутися навіть за своєю приватною особистою ініціативою в банк для того, щоб випустити собі таку карту, але вона тоді вже буде згідно тарифів банку на випуск карти такого рівня. На сьогоднішній день ми очікуємо, що буде видано порядка 50 тисяч таких карт для людей пільгових категорій. На першій стадії це буде виключно транспортне рішення, але в цілому воно покликано об'єднати в собі всі основні муніципальні сервіси і послуги, а також забезпечити ряд дисконтів та знижок, пільг на користування такими міськими сервісами. Угоду про соціальне партнерство у сфері пенсійного забезпечення підписали представники житомирських профспілок, організації роботодавців та пенсійного фонду. На що спрямована угода та які питання покликана вирішити – дивіться далі. Аби ефективніше наповнювати бюджет пенсійного фонду, організація профспілок Житомирської області, об'єднання організацій роботодавців та головне управління пенсійного фонду підписали тристоронню угоду. Це поглибить соціальне партнерство у сфері пенсійного законодавства, забезпечить виконання дохідної частини бюджету, а також своєчасну виплату пенсій у повному обсязі. Підписанти зауважили, їхня взаємодія дає результати. Ці питання спрямовують нашу роботу спільну в напрямок легалізації заробітної плати, в напрямок додержання законодавства з питань оплати праці, погашення боргів до пенсійного фонду. І в цілому наша співпраця дала можливість за перше півріччя виконати доходну частину бюджету пенсійного фонду. Зверхплану надійшло 142 мільйони. Якраз це надало нам можливість забезпечити своєчасне і в повному обсязі фінансування пенсійних виплат відповідно до вимог діючого законодавства. Підписання нової угоди дасть нам новий поштовх щодо наповнення в подальшому бюджету пенсійного фонду. У першому півріччі зросла чисельність зарахованих до 262 тисяч осіб, зазначив начальник головного управління пенсійного фонду України в Житомирській області. Позитивним показником вважають і зменшення на 4 тисячі зарахованих осіб, котрі отримують заробітну плату нижче мінімально встановленого рівня. Аби поліпшити показники, на рівні області співпрацюють із об'єднаними територіальними громадами, фіскальною службою та органами держпраці. За результатами спільної роботи якраз з цих питань за перше півріччя легалізовано 2000 робочих місць, а це дало можливість збільшити надходження до єдиного соціального внеску і до бюджету пенсійного фонду і ПДФО до місцевих бюджетів. Підписанти говорили, що необхідно шукати нові форми співпраці та налагоджувати діалог із населенням. Сприятиме цьому і підписання тристоронньої угоди. Соціальний діалог, соціальне партнерство і співпраця для профспілок є, була і залишається на майбутнє в нашій роботі. Саме через ці форми роботи ми будемо робити все можливе для того, щоб сьогодні зробити якомога більш конкретніших справ по легалізації робочих місць, по легалізації заробітної плати, по наповненню відповідно фондів, бюджетів фондів соціального страхування. Вважаю, що Федерація профспілок і надалі має вдосконалювати ці питання шляхом дійсно переговорів. А у фондах соціального страхування ми намагаємося вишуковувати такі шляхи, як сьогоднішній день підписання угод. Что нужно для людей сегодня? Не только требовательность, не только налоги, а к нему нужно большое-большое уважение. И я надеюсь, что мы своим меморандумом, своей угодой сделаем тот первый шаг к взаимопониманию и совместной работе. На региональному уровне угода між профспілками області, роботодавцями та пенсійним фондом востаннє була підписана ще 9 років тому. Сподіваються, що заходи із легалізації зарплати, передбачені угодою, сприятимуть наповненню бюджету фонду та захисту прав застрахованих осіб. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. Телеканал СК1 завжди відкритий для відвідувачів. Наша редакція радо зустрічає гостей. Юні вихованці Центру розвитку «Яблуко» прийшли до студії, аби особисто побачити, як працює телебачення. Що нового дізналися діти про телевиробництво – дивіться далі.
Побачити, як готують новини, працюють телеведучі, монтують матеріали та створюють передачі, змогли юні вихованці Центру розвитку «Яблуко». Аби познайомитися з телевиробництвом, вони відвідали житомирський телеканал «СК1». «СК1» – це дуже багато проєктів, півтора десятка власних проєктів. У нас є інформаційно-аналітичні проєкти і розважальні. Дізналися діти, як журналісти шукають найсвіжіші новини та професійною командою готують їх до ефіру. Якщо щось сталося, десь якась аварія, катастрофа, як ви відразу реагуєте? Наші навіть колеги приїжджають повз нам, повідомляють. Можливо, іноді і поліція. Ну, тобто звертаємося, якось люди, очевидці нам повідомляють про це. Сьогодні відбулася подія, і сьогодні об 11, о 1, о 3, о 5 і на 500-му випуску ми маємо це показати, донести глядачу. Наш відділ спортивний. В спорті дуже багато динаміки. Треба вхопити, побачити цей кадр, зловити цю динамку і емоцію людини. Юні гості СК1 навіть випробували себе у ролі дикторів та ведучих. Таку можливість їм надали у професійній студії телеканалу. Діти зізналися, що уявляли телебачення інакше. Що таке професійна студія звукова? Чим відрізняється? Тут особливі стіни ми бачимо. Ну, це зроблено для того, щоб тут поглотити звукові колебання і відраження від стін, щоб голос був максимально чистим. Сідайте, спробуйте. Ну, нормально тут. Тут сиділи всі від Соломії Вітвіцької до Ірини Степаненко. Хто хоче говорити на камеру? Хто готовий говорити на камеру? Прекрасно. Говориш туди? Будеш ведучим. Добрий вечір. Мене звати Тарас В'ячеслав. Я хочу Це не так просто. Я дізнався, що це дуже складно, я думаю, що це дуже легко. Ну, мені дуже сподобалось те, що там ранок, сутенок, я не знала, що тут отак от воно все знімається. Я по-іншому зовсім це уявляла. Ну, я не знала, що це так багато цих камер, що це воно так стоїть, знімається, це дуже цікаво просто. Я думала, що тут просто стоїть, ну, що це буде велика кімната, ну, як ця, буде просто, ну, стоять диван з красним фоном, не знаю, чого я так подумала. Я не знала, що з другого боку камери є з таким цікавого. І я бачив те, що не бачили інші мої друзі. На календарі понеділок, 2 липня, ви дивитесь оперативний випуск новин з головними подіями станом на цю годину в студії Катерина Домс. Вітаю! Хочу повторити. Частково змінили схему та графік руху. Ліквідація наслідків аварії триватиме до завтрашнього дня. Діти просто у захваті. Екскурсія на телеканал СК1 безкоштовна, її можуть відвідувати всі бажаючі. Будь ласка, приєднуйтесь, обов'язково проведіть цей час весело та цікаво. Телеканал СК1 запрошує на екскурсії організовані групи. Наголошуємо, що такі візити були і будуть безоплатними. Ми завжди раді приймати глядачів в гості. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали ви, як завжди, можете переглядати на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 3 липня. В студії Вероніка Чоніхович. Вітаю! Футбольний клуб «Полісся» розпочав тренувальний процес. Зараз команда на стадіоні Житомирського військового інституту активно набирає форму після канікул. Про це повідомляють на офіційній сторінці клубу в Facebook. Крім цього, для посилення складу тренерський штаб переглядає нових гравців, імена та прізвища яких обіцяють оприлюднити згодом. За попередньою інформацією, у складі команди залишилось усього 7 гравців. Зазначу, суперниками Житомирського клубу в групі А стануть Буковина, Скала, Нива Тернопіль, Нива Вінниця та Подільська.
Поділля. Крім цього, у групі є декілька новачків – Верес, Калуш, Черкаський Дніпро, Чайка та Минай. Чемпіонат України з футболу серед команд другої ліги стартує 21 липня. Команди зіграють 27 поєдинків, а змагання будуть складатися з 3 кіл. На чемпіонаті світу 2018 з футболу визначилося 3 з 4 пар, які зіграють у чвертьфіналі. Збірна Бельгії зробила камбек і вирвала перемогу в Японії в 1/8 фіналу. Шадлі забив переможний гол на останніх секундах, хоча в другому таймі бельгійці поступалися 0-2. Але не лише зрівняли рахунок, а у доданий час перемогли з мінімальною перевагою 3-2. В іншому матчі збірна Бразилії здолала Мексику 2-0. У складі бразильців голи на свій рахунок записали Неймар і Фірміно. Нагадаю, раніше в серії пенальті збірна Іспанії поступилася Росії, а Хорватія не залишила шансів Данії. Теніс. Стаховський і Цуренко стартували з перемоги і у вімблдонському турнірі. Суперником українця у першому колі став Жуан Суоза, який є першою ракеткою Португалії. Для того, щоб виявити найсильнішого, тенісистам знадобилося усі 5 сетів і більше 3 годин. У підсумку Сергій Стаховський здобув вольову перемогу з рахунком 6-3, 6-3, 5-7, 1-6, 6-4. Наступним суперником українця стане 13-та ракетка світу Сем Куері. Натомість Еліна Світоліна та Катерина Бондаренко покинули турнір, зазнавши поразок вже у першому колі. Путівку в друге коло змагань виборола лише Леся Цуренко, яка залишила за бортом змагань представницю Угорщини Тімею Бабош 7-5, 6-2. У наступному колі Цуренко зустрінеться з росіянкою Світланою Кузніцовою. Баскетбол. Святослав Михайлюк набрав 15 очок в дебютній грі за Лос-Анджелес Лейкерс. В рамках літньої ліги NBA Лейкерс лідирував упродовж всього матчу. Проте в заключній чверті саме Сакраменто Кінгс зусиллями Деарона Фокса зумів змінити хід зустрічі. Українець провів на паркеті 23 хвилини. Наприкінці основного часу Михайлюк один за одним закинув 2 трьохочкових. Але партнери по команді не підтримали запал Святослава і поступилися суперником на 5 очок 93-98. Нагадаю, Михайлюк нещодавно був обраний на драфті Лейкерс під 47-м номером. Збірні Австралії та Філіппін посеред гри влаштували бійку року. Баскетболісти втратили самоконтроль у матчі кваліфікації до Чемпіонату світу 2019. Випадок стався у 3-й чверті, коли один із гравців філіппінської команди на емоціях відштовхнув австралійця, який у результаті впав. Внаслідок цього і спалахнула справжня бійка. Коли гравці вгамувалися, за справу взявся головний суддя, який вилучив одразу 13 баскетболістів. Гра була припинена на рахунку 89-53 на користь збірної Австралії. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Хай ваші емоції завжди будуть лише позитивними і корисними. Будьте спортивними!